Тонка червона лінія. Досить часто можна почути зараз цю фразу. А чи знаєте ви, що вона означає? Цей сталий вираз у значенні твердості та бажання до кінця відстоювати зайняті позиції виник у часи Кримської війни та поширився у багатьох мовах. Під час бою поблизу Балаклави 93-й шотландський полк, одягнений у червоні мундири та вишукуваний у дві шеренги, був готовий тримати рішучу оборону перед чисельним загоном російської кавалерії. Пізніше цей епізод і образ тонкої червоної лінії став популярним завдяки пресі. Цікавий факт. Найпопулярнішим товаром, який експортувався з України, була пшениця. На другому місці – вовна. Розведенням тонкорунних порід овець славилися південні губернії. Цікавий факт. Перший в історії санітарний потяг, призначений для евакуації та лікування поранених у вагонах під час транспортування, був створений у часи облоги Севастополю.